Сьогодні у Вінниці вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів. 24 роки тому з Афганістану були виведені радянські війська. Спочатку представники влади, громадськості та самі ветерани поклали квіти біля вічного вогню у сквері Козицького. Потім рушили до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Далі Ольга Сольвар. Урочисті заходи з нагоди Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів розпочалися тут, у сквері Козицького. Перші особи міста та області, а також просто вінничани, прийшли сюди до вічного вогню, аби покласти квіти. Саме 15 лютого 1989 році закінчилась фактично афганська війна для радянського народу на той час. Ну, ми згадуємо тих, хто не дожили, радіємо тим, що дожились до сьогоднішнього дня, спілкуємось, вшановуємо пам'ять. Ну, основна мета сьогоднішнього заходу – це вшанувати пам'ять загиблих. Після покладання у сквері Козицького усі присутні рушили до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, що у парку культури. Живе в моїй душі, і чую я безсонними ночами рядки лагіти смутку і печалі, і постріли на дальнім рубежі. Афганістан болить в моїй душі, скривавлені ножами у кожну мить, як воїн помирав. Це ж вуаль, прокляті битви, що життя ламали. Роки пройшли вже, ну, а все так остається, все в пам'яті остається, у мене друг погибший і залишився в Афганістані. Чого молодих ребят туди закинули так? От що закинули? Ні за що, ніхто нічого не думав, а сказали защищати, вперед і все. І ми не боялися, вперед і все. Мамі письмо, послідня написав мамі письмо, і 10 січня 84-го року нам прийшла похоронка. Похоронили ми його в Сосунки. Звісно, ми всі скорбимо, батьків нема, але я як сестра, я більше старша, я повинна сюди приходити, тому що це мій обов'язок, я його виїчила. Мені його, звісно, жалко. Війна – це страшне зло, і абсолютно людей, які вернулись такими, як туди пішли, вже нема. Тому винесено тільки одне, то що війни не повинно бути. І афганці це пам'ятають. Знаєте, мені дуже важко дивитись на вдів, на дітей, які втратили свого батька на цій війні жахливій. І я можу тільки уявити, наскільки важко їм було зростати, наскільки все було це непросто. Тому це така спільна, я переконаний, це спільна трагедія, спільна біль. І подвиг, який ми повинні завжди пам'ятати. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Вітали афганців та їх родини і у мерії. Міський голова Володимир Гройсман особисто відзначив героїв тих подій. Сиди у закрилися міській, не відповідності мова перші побув український, номер 23, рок-6, бача 152. Скрипник Олександр Євгенович. Сьогодні ми, як завжди, відзначаємо чергову річницю виведення військ. І я хотів би ще раз подякувати вам за те, що ви є. Я насправді хотів би подякувати за активну позицію. На мій погляд, сьогодні у нас є абсолютно конструктивна взаємодія з організацією міською, обласною. Ми нічого не приховуємо, у нас є діалог. Ми спільно вирішуємо ті питання, які є актуальними, хоча не все в наших силах і в наших можливостях. А разом з тим, коли є розуміння, коли є діалог, коли є бажання вирішувати, ми це робимо.